3 січня виповнилося 2 роки з дня створення Національної школи суддів України. До цієї дати був приурочений захід за участю голів апеляційних судів Севастополя, Криму та Херсонської області. На підбитті підсумків роботи суддів була присутня і наша знімальна група. Севастопольське регіональне відділення Національної школи суддів України займається підготовкою, навчанням і підвищенням кваліфікації суддів та працівників апаратів суддів Севастополя, Криму та Херсонської області. З якими здобутками Національна школа суддів зустріла Новий рік, розповів директор Севастопольського регіонального відділення Національної школи суддів України Анатолій Омельченко. Періодичні навчання і підготовка суддів, працівників апаратів суддів проходить відповідно до графіку Національної школи суддів України. Національна школа суддів України діє на підставі закону про судоустрій і статус суддів, де передбачено, що Національна школа проводить підготовку, навчання, і ця підготовка, навчання проходить в різних формах. Це семінари, лекції, це тренінги, дискусії, диспути і семінари за участю міжнародних правових організацій. Протягом заходу голови апеляційних судів викладачі Севастопольського регіонального відділення Національної школи суддів України обговорювали питання та проблеми, які виникали під час навчання, підбивали підсумки роботи за минулий рік та ставили завдання на наступний. За минулий рік пройшло підготовку в Севастопольському регіональному відділенні 1063 особи. З них 708 суддів і 450 працівників апаратів суддів. Активну участь в підготовці і підвищенні кваліфікації суддів, працівників апаратів суддів приймають судді апеляційних судів міста Севастополя, Автономної Республіки Крим і Херсонської області. Ми працюємо в тісному контакті і хотілося б так, щоб у нас було охвачено якомога більше суддів першої інстанції, які б пройшли підготовку і підвищення своєї кваліфікації. Кожного року судді першої інстанції повинні підтверджувати свою кваліфікацію, тому після закінчення навчання усі слухачі отримують відповідні сертифікати.